Віктор Іванович, сьогодні ми говоримо з вами як заступником директора департаменту житлово-комунального господарства про нагальні питання, які, як завжди, найбільше турбують сумчан. Тобто житлово-комунальне господарство – це те, в чому ми живемо, завдяки чому ми живемо і з чим ми живемо. Тож, якщо можна, підсумуйте, будь ласка, 2017 рік. Що вдалося зробити за цей час? Скільки коштів витратили? І взагалі, що вважаєте найбільшим здобутком? Тут слід зазначити, що департамент у 2017 році спрацював на оцінку добре. Таку оцінку дав міський глава на день ЖКХ, оскільки ті кошти, які департаментом були освоєні, це 229 мільйонів гривень, із них капітальний ремонт житла 63 мільйони гривень та на об'єкти благоустрою 95 мільйонів гривень освоєні, і містяни можуть їх бачити кожного дня, ходячи по нашому місту, бачачи велодоріжки, дивлячись на те, як в будинках є вода, каналізація, світло, бо це все крохи того, що робив цілий рік працівники житлово-комунального господарства, наші комунальні підприємства. Дуже багато питань було щодо ремонту житлового фонду. Це будинки, будівлі, багатоповерхівки, в яких живуть люди. Чи движеться ця робота, яким чином і як багато зроблено? В департаменті інфраструктури формуються титульні списки. Вони формуються заздалегідь, їх надають житлові організації, попередньо актуючи стан будинків і дивлячись, де вже не вистачає поточного ремонту, де потрібно робити капітальний ремонт, а це і дахи, це у нас і системи водопостачання, бойлери, це у нас підживлюючі насоси, а також труби гарячого водопостачання. Саме із цього списку формується титульний. Яким чином? Виноситься на депутатські комісії. Депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства, депутатська комісія з питань планування соціально-економічного і фінансів, яка затверджує списки, дивляться на потребу першочерговості ремонту того чи іншого будинку. Затверджені титульні списки поступають в роботу до департаменту, і ми працюємо, маючи на це відповідне фінансування. Буквально рік тому говорили про катастрофу, майже катастрофу в ліфтовому господарстві. Чи змінилася ситуація? Стосовно ліфтів, треба сказати, що протягом 2017 року було відремонтовано 171 ліфт і разом з системою ОДС. Також було відремонтовано 4 ліфта, які не працювали більше ніж 10 років. Це дуже гарний показник, оскільки, як ми знаємо, на ремонт одного ліфта приходиться складати 5 договорів, і це дуже процедура витратна в часі. І тому запуск ліфта – це дуже гарний аспект і для людей. А за який рахунок ремонтують ліфти? Це бюджетні кошти чи, можливо, якісь інші надходження? Стосовно витрачання коштів, це є бюджет і є програми 30 на 70. Тобто, якщо ми сформували титульний список і туди попали, як я вже казав, на те фінансування, яке доводиться видатками місцевого бюджету, розпорядниками коштів, яким є департамент інфраструктури, то є незвичайна ситуація, коли ліфт зупинився, коли він не працює, а коштів на це не вистачає, то є така форма програми, затверджена міською радою, програма 1162, рішення міської ради, 30 на 70, 60 на 40. Що це таке? Це значить, що в будинках, де існує ОСББ або ЖБК, житлово-будівельні кооперативи, 30% збирають мешканці будинку, а 70% дає місцева влада. І ліфти також поступають в ремонт і ремонтуються. Також формується титульний список в цьому напрямку і проводяться ремонтні роботи. Як багато за такою програмою? А хоче йдуть люди на такі? Ну, я скажу так, що відсоток десь там 5% є такі за цією програмою. Тобто люди знають, немає іншого шляху, тим більше зараз у нас форма управління будинками, тобто є конкурс на управителя будуть, і люди всі обізнані, що крім них, їхніми будинками піклуватися ніхто не буде. І самі вже визначають форму управління, та там або співвласники між собою там вирішують, або ОСББ створюють, або визначають управителя і роблять відповідні протоколи зборів, все залежить від власників.
Якщо вже торкнулися ОСББ, об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, то наскільки активно сьогодні сумчани створюють такі об'єднання? Наскільки вам, як департаменту, легше працювати з такими колективами? Станом на 1 січня у нас зареєстровано 226 об'єднань співвласників багатоповерхових будинків і 171 орган самоорганізації населення. Також протягом 2017 року було створено 21 ОСББ, орган самоорганізації співвласників багатоквартирних будинків, і 21 орган самоорганізації населення. Тобто робота йде, це трохи менше, ніж було, скажімо, в 2016 році, але постійно ведеться роз'яснювальна робота. На сайті департаменту інфраструктури є ролики, такі ролики часто транслюються по телебаченню, задля того, щоб людям показати, що за їх участі міська влада скоріш і більше зробить те, що їм конче необхідно. Саме їм, оскільки вони мешкають в цьому будинку. Наскільки легше управлінню вашому співпрацювати саме з такими об'єднаннями? Легше, тому що у них є, скажімо, голова ОСББ, який піклується питаннями самостійно. Це питання, по-перше, регламентовано, яким чином оформлювати ОСББ. І так би мовити, питання вирішення в будинку, коли зацікавлені всі мешканці, коли є старший, який дійсно піклується, коли може проконтролювати кожну копійку, коли вона витрачається, то дійсно це заздалегідь легше, ніж потім вислухувати скарги містян на те, куди пішли кошти, чому не зробили те, третє, інше. Хоча всі ЖЕКи, їх у нас 18 обслуговуючих організацій, 7 таких самих найбільших, вони всі звітують перед департаментом, вони всі надають, куди вони витрачають кошти, надають плани витрачання коштів. І, звісно, з ОСББ краще працювати департаменту в цьому плані. А тепер декілька слів про благоустрій. Місто, в якому ми живемо. Що робить департамент для того, щоб тут було красивіше, зручніше, охайніше? Що зроблено в минулому році, що робите зараз? Ще в 16-му році були затверджені проєкти розміщення зупинок громадського транспорту. До цього у нас у місті такого не було. Містяни мали змогу побачити, що протягом 17-го року з'явилися нові зупинки європейського зразку. Хоча і була критика свого роду, але по ходу виконання робіт зауваження містян були враховані, внесені зауваження. Всі зупинки були погоджені з органами національної поліції. І в цьому році теж там, де затверджені місця і встановлення, де раніше їх не було, ми будемо продовжувати цю практику, теж будуть встановлені павільйони зручні. Біля павільйонів будуть також урни для того, щоб містяни могли соблюдати благоустрій і тримати місто в чистоті. Це одне. По-друге, там, де немає змоги зробити зупинку, павільйон, будуть робитися місця для посадки пасажирів, це теж обов'язково. Посадковий майданчик, так званий, зі знаками зупинки. Оскільки, як ми знаємо, маршрутний транспорт, який курсує в місті, він зупиняється лише при наявності знаку зупинки. Так. Тобто це таких зупинкових посадкових майданчиків було зроблено майже 40 штук протягом 2017 року, і роботи в цьому напрямку будуть теж продовжуватися. Стосовно благоустрою, у нас займає місто, таке важливе місто, як ремонт тротуарів. Всі знаємо, що за радянських часів, як покладений був асфальт, і нині він дуже в плачевному стані у багатьох, на багатьох вулицях, і дуже маємо багато скарг, і дуже маємо багато таких прикладів. І позитив в тому, що вже містяни бачать, що дуже багато зроблено позитива, тобто нових доріжок і велодоріжок в тому числі. В цьому році також плануємо робити тротуари. Із таких самих великих проєктів – це вулиця Петра Павлівська, це вулиця Ільїнська, вулиця Супруна плануємо. Також на вулиці Набережної річки Стрілки продовжити до Першотравневої зробити, бо там не в гарному дорогу зробили, а нема тротуару. В принципі, анонсувати зараз можна, але рік ще не закінчився, буде вільний залишок, будемо планувати. Якщо будуть залишатися кошти, будемо цей список доповнювати і робити його більш таким зручним.
Якщо не помиляюся, то до питань благоустрою належить і питання майданчиків сміттєвих. І нещодавно буквально була така гостра проблема з тим, що на них робиться. Чи змінилась ситуація? Постійно. Протягом 2017 року департамент мав дуже багато нарікань з цього приводу, і ці звернення дійсно іноді підтверджувалися, містяни бачили, особливо в осінній період, коли були завалені гіллям і йшли на цю тему спірні всякі питання, от чому, чому невчасно вивозяться, є норми вивезення габаритного сміття, є норми вивезення відходів щоденно. Це все передбачено договором, який був затверджений міською радою і виконавцями послуг перевізниками, це у нас у місті Амосон і сервіс ресурс. І вони посилалися на умови, що вони виконують ці умови договору. Повірте, що департамент не був осторонь, і в разі порушень були складалися протоколи на порушників, писалися приписи, писалися акти претензії для усунення недоліків і недопущення таких випадків в подальшому. Також перевірявся стан контейнерних майданчиків, їх кількість, відповідність договорів. В разі невідповідності теж відповідні приписи робилися і ці зауваження виправлялися. Те ж саме було в разі неналежного стану контейнерних майданчиків, які замінялися, були замінені на більш нові і фактично зручні для використання. Що стосовно самих майданчиків, то в тариф перевізниками ТПВ і вони не входять. Але коли проводився конкурс, перевізники ТПВ обіцяли їх облаштувати і фактично надавали на комісіям, доповіді були на планово-бюджетних комісіях, на комісіях житлово-комунального господарства, скільки в кожному році, який план там розбудови цих контейнерних майданчиків. Тобто поступово вони ремонтуються, вони робляться, і якщо, скажімо, до сервіс ресурса менше запитань, оскільки у них 1/4 міста на обслуговуванні, то Амосону більше, але і вони зараз, ми бачимо, виправилися в цьому, виправляються, і фактично ситуація покращується. І продовжимо сміттєву тему. Хотілося б торкнутися питань сміттєполігону. На якій стадії вирішення проблемного питання з продовженням його існування? В 2017 році за кошти державного бюджету була проведена реконструкція полігону. Була зроблена обвалока для того, щоб полігон, по-перше, його укріпити, робилися пересипки, робилися всі ті заходи, щоб полігон мог спокійно допрацювати до свій належний за проєктом термін, скажімо, до кінця цього року. Крім того, не закінчувалися роботи по виділено землі для третьої черги полігона. Тобто документи, землевпорядні документи, проєктні документи були підготовлені. Зараз вони от буквально днями будуть надані до ЦНАПу Великобобрицького ОТГ, для того, щоб були закінчити цей процес виділення земельної ділянки. Далі вже буде капітальне будівництво третьої черги. І фактично полігон буде приймати також сміття, як і повинен, тобто, як і раніше. Зараз вже немає такого. Такої напруги немає, острого немає. Тобто реконструкція проведена, зроблена нова дорога, розвантажувальний майданчик, фактично приведений полігон до належного стану, будемо так казати. Ми інспектуємо його постійно складаємо акти інспекції і фактично можна сказати, що полігон в доброму стані. Рік триває, роботи багато. А скільки коштів планує цьогоріч витратити департамент на благоустрій і житлово-комунальне господарство Сум? Видатки бюджету, все змінюється, сесія кожна дає нові корективи. На сьогоднішній день маємо близько 200 мільйонів гривень на те, щоб їх освоїти. І це не лише капітальні видатки і поточний ремонт. Це є таке слово, як утримання об'єктів благоустрою, як утримання міста, як утримання фонтанів, як поточний ремонт. Тобто є дуже велика кількість робіт, які містяни не бачать, користуються. Протягом 2017 року у нас запрацювало 5 фонтанів. І це дякуючи комунальному підприємству «Міст Світла», яке проявило найбільшу цікавість, і щоб містянам подарувати таке свято, ми зі свого боку знайшли кошти для цих цілей. Фонтани були
На Покровській відремонтований садко, був поточний ремонт зроблений, покращений його стан. Також був європейський фонтан, який дуже багато років стояв, і він був прийнятий на баланс департаменту інфраструктури, і фактично містяни могли бачити, як він працював. Дуже багато робиться в місті підсвітлення, скажімо, будівель, які в вечірній час дають зовсім інший вигляд. І містяни, які все життя прожили, вони навіть іноді кажуться, що вони, і не розуміють, що вони в Сумах, що це рідні Суми. З кожним роком це буде покращуватися така ситуація. Це вуличне освітлення. Всі користуються, але департамент опікується і сплачує за це кошти бюджету. Це треба теж знати. Підприємство КП «Зеленбуд», підприємство «Міськводоканал». Можна дуже багато розказувати, але всі бачать, які у нас клумби. Всі бачать, що в кожному будинку є вода. В разі, якщо води по якимось причинам нема, своєчасно є повідомлення про те, що там відключення все. Тобто підприємства роблять все задля того, щоб сумчанам було краще жити в нашому місті.